Тамара Дмитрівна живе біля парку Писаржевського вже півстоліття. Пам'ятає часи, коли його створювали, як будували багатоповерхівки. Тепер радіє його реконструкції. Звісно, все вислато, красиво, вже машини не поїдуть сюди. А раніше їздили машини. У парку Писаржевського завершили реконструкцію центральної алеї. Її передусім розширили та підняли рельєф. Я пам'ятаю це в совєтське час, лично, коли я ще студенткою була і ходила сюди в Славутич. Ну, тут як-то так просто було, ну, маленький проходик і все. А зараз це вот, похоже щось на сквер, красиво. Лично мені подобається. Дуже красивий, дуже красивий. Просто хочеться тут остатися, гуляти і сидіти до вечора. Також на алеї виклали плитку, навколо облаштували травмобезпечні бордюри, а ще встановили нові лави й урни. Ліхтарі сучасним LED-освітленням освітлюють як саму алею, так і зелену зону. Змінили повністю вид цієї алеї. Вона виконує зараз функцію основного трафіку між Богдана Хмельницького і Олександрополя. Основна маса людей передвигається, пішоходів тут. Це достатньо велика маса. Ну і плюс ко всьому люди, які тут проживають, вони відпочивають на цій території парку. Зараз у парку триває реконструкція меморіальної частини, де знаходиться могила українського вченого хіміка Льва Писаржевського. Частина підготовчих робіт вже виконана. Незабаром підрядники стануть до ремонту. Олександра Фільда, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».